Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, в тому вигляді, в якому законопроект внесений в зал, я маю на увазі урядовий законопроект про аудит, його приймати категорично не можна. Це знищення незалежного аудиту, це монополізація ринку, це взяття під контроль аудиторської професії Мінфіном, того, що не передбачено жодною євродирективою. І по суті, це віддання професії аудитора, незалежного аудитора, під зовнішнє управління. Тому, якщо ви хочете це підтримати, то робіть це, але розумійте, що ви сьогодні голосуєте. Тому я закликаю проголосувати зараз червоною кнопкою і обидва законопроекти відправити на доопрацювання в комітет. Я дуже поважаю Ніну Петрівну, як людину, як професіонала, але очевидно, що її вводять в оману, оскільки неможливо до другого читання, згідно регламенту, вносити ті концептуальні зміни, яких потребує це законодавство. Тому повернути в комітет, реально врахувати всі зауваження аудиторів і експертів і винести консолідовану редакцію в зал, так само, як відбулося з законопроектом про бухгалтерський облік. Коли чують думку індустрії, тоді можна приймати ці закони. Коли це йде всупереч інтересам професії країни, приймати такі закони не можна. Тому я закликаю вас сьогодні не підтримувати ці законопроекти. Аудит – це надзвичайно чутлива сфера діяльності. Це не просто підприємницька діяльність, це доступ до щасливої фінансової економічної інформації. І критерії до аудиторських компаній, які призведуть до того, що цей ринок буде штучно звужений, до найбільших компаній, 20-50, це можуть знати тільки ті, хто в Мінфіні це планував. Тому цю аферу не можна пропустити, треба приймати зважені державницькі закони. Обидва законопроекти на доопрацювання, і тоді можна буде його якісно змінити. Дякую. Дякую.